На телеканалі «Сфера ТВ» випуск новин про головні події міста та області. За вівторок, 9 червня, розповідаємо просто зараз. Вітаю! Рівненщину з робочим візитом відвідала заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микитчак. Вона поспілкувалася із лікарями та керівниками медустанов, аби у Міністерстві охорони здоров'я мали повні дані щодо протидії поширенню коронавірусу в області. Детальніше про візит дивіться у сюжеті наших журналістів. Україна не була готова до пандемії коронавірусу, тому і не дивно, що останні кілька тижнів Рівненщина утримала лідерські позиції серед інших областей по кількості хворих на COVID-19. Це пояснюють збільшенням ПЛР-тестувань. Насправді вся система не готова. Насправді багато років в Україні для забезпечення захисту медиків зовсім не виділявся фінансовий ресурс. Є така штука, яка називається тримісячний недоторканий запас засобів індивідуального захисту. В кожній лікарні це мало бути завжди. І я не знаю ні одної лікарні в Україні, яка би мала станом на 1 січня 2020 року такий трьохмісячний запас. Ми проводили аналітику спеціально з міністерством. Інфекцію можна подолати найбільш успішно вакцинацією. Вакцини немає, ви це знаєте. Заступниця міністра зазначила, що при такій кількості захворювань Рівненщина все ж змогла втримати ситуацію під контролем, адже в порівнянні з іншими областями рівень летальності доволі низький, але працювати все ж є над чим. Ми точно знаємо, що мережа охорони здоров'я, зокрема Рівненської області, змогла втримати ситуацію, тому що станом на сьогоднішній день немає проблеми з забезпеченням ліжками для госпіталізації, як було у багатьох європейських країнах. Станом на сьогоднішній день є достатня кількість ліжок в інтенсивній терапії. Станом на сьогоднішній день Рівненщина, зокрема, має дуже потужну армію медиків, які попри всі проблемні моменти здатні надавати якісну медичну допомогу. Що ж до проблеми звільнення медиків в період пандемії, а на Рівненщині за час карантину залишили роботу понад 300 медиків, то заступниця міністра бачить проблему не в COVID-19, а в низьких заробітних платах та незахищеності лікарів. Ті можливості нашої економіки, які сьогодні є, вони не дають змоги зробити це так разюче, там в 10 разів зразу збільшити чи в 5 разів. Як на мене, для позиції Міністерства охорони здоров'я, що підвищення принаймні того нижчого, того базового тарифного розряду, від якого потім вже можна орієнтуватися всім колективом, принаймні на 50%, вже дасть якісь позитивні зміни. Жити весь час у карантині ми не можемо, але і про послаблення заходів у областях Західної України поки що у міністерстві не говорять. Все буде вирішуватись комісією за погодженням із МОЗ. Тому, аби убезпечити себе від вірусу, важливо дотримуватись усіх карантинних заходів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. В неділю 7 червня православні віряни відзначали День Святої Трійці. Святкова літургія у Покровському соборі відбулася з дотриманням всіх карантинних норм. А ще тут подякували благодійникам, які допомагають храмам Православної церкви України. Зокрема, отримав відзнаку меценат, який підтримав чи не найбільш патріотичний храм Рівненщини – Гурбинський свято-воскресенський чоловічий монастир на повстанських могилах. Більше знають наші журналісти. Сотні рівнян в День Святої Трійці минулої неділі прийшли на богослужіння до Покровського собору. Це свято ще називають П'ятидесятницею, адже відзначають на 50-й день після Воскресіння Господнього. Цього дня християни прикрашають свої будинки гілками дерев і запашними травами, відвідують храми та зустрічаються з рідними. Цьогоріч свято відрізнялося від минулих років, адже карантин позначився і на житті церкви. Архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон подякував вірянам за підтримку у такий нелегкий час та нагородив благодійників і меценатів. Завдяки кожному з вас ми щонедільно відкриваємо скриньки всі разом з духовенством, і ми приємно здивовані, як ви нам допомагаєте. Також є люди, які мають можливість приносити особливі пожертви, допомагати і соборам, і монастирям. За доброю традицією я хочу відмітити ще одного нашого благодійника Віктора Володимировича Шахерзяна, який нагороджується благословенною грамотою Блаженнішого з відзнакою за заслуги перед помісною українською церквою та побожним народом. Аксіос!
цей день Віктор Шакерзян, голова громадської організації «Рівне разом», був нагороджений благословенною грамотою від митрополита Київського та всієї України Епіфанія. Отримав почесну нагороду за допомогу Свято-Воскресенському Гурбинському чоловічому монастирю. Віктор Шакерзян розповідає, що нагорода є приємною та несподіваною, адже допомагали проводити реконструкцію не заради відзнаки. На думку Віктора Шакерзяна, підтримувати церкву важлива, добра і необхідна справа, адже церква є дуже важливою частиною нашого життя. Це моя нагорода така велика перша, і тому мене переповнюють купа емоцій. Мене нагородили цією нагородою, тому що ми допомагали монастирю. Він знаходиться в Гурбах, це отець Онуфрій, і завдяки йому ми маємо таку нагороду, маємо принаймні таку можливість допомагати монастирю і робити хороші справи. Спокон віків православні храми існували за рахунок пожертв вірян. Свято-Воскресенський чоловічий монастир, що у Гурбах, вдячний Віктору Шакерзяну за таку допомогу. Адже без добровільних пожертв та підтримки храмам дуже важко. Особисто від себе, від наших парафіян, від братів Гурбинського нашого монастиря, ми хочемо подякувати також цьому благодійнику, жертводавцю, справжньому другу Віктору Шакерзяну. І хочеться сказати одне, щоб інші люди брали приклад і дивилися на ті добрі справи, які сьогодні робить Віктор Шакерзян. А ми будемо своїми силами, своїми молитвами завжди їх підтримувати, якщо вони будуть цього потребувати. Віктор Шакерзян розповідає, що така підтримка буде продовжуватися і надалі, і добрих справ буде більше. А усіх інших закликає також приєднуватися до благодійності та громадських ініціатив. Адже хороші справи завжди повертаються сторицею. Раніше звичайний двір, а тепер окраса усього міста. Що незвичного у будинку на вулиці Євгена Коновальця, 6? Та чому там щодня збираються десятки рівнян? Дивіться у наступному сюжеті. Літак, потяг, кілька автівок та будинок – все це в розпорядженні дітей одного із дворів Рівного. П'ятирічна Аніта разом із молодшим братиком та бабусею щодня ходять на прогулянку. Особливо полюбляють відвідувати дитячий майданчик біля будинку, що на вулиці Євгена Коновальця, 6. Мені подобається вся площадка. Я люблю пробувати на всю. Ходити туди-сюди люблю. Відвідують майданчик не лише мешканці будинку, а й рівняни з сусідніх дворів та навіть інших районів міста, адже таких великих та облаштованих майданчиків у Рівному дуже мало. Ми з дітками тут кожен день, зранку до вечора. Пообідали, поспали і на майданчик. Нам тут дуже подобається. Ви ж самі бачите, цей майданчик, можна сказати, в Рівному найкращий. Побудований своїми руками, мужчиною. Все дуже гарно. Дитячий майданчик у такому вигляді, як він є, створювали майже 2 роки співвласники будинку «Сонячне Рівне». Усі необхідні матеріали купували за власні кошти і все задля того, аби потішити дітей. Почалося з кружки, з тої простої. Так вона мені показала, та які там питання, та це можна зробити. Зробили кружку, чайника потім зробили. Потім давай щось будемо солідніше робити. Потім давай зробимо тут далі гірку там. Зробили ту гірку, потім ото тут, як назвати, тарзанку, ту драбину. Обгородили там ту гойдалку, потім давай зробимо машину. Зробив машину. Будинок великий, 10 під'їздів, 386 квартир. ОСББ створили 4 роки тому. За словами голови правління Світлани Далько, будинок знаходився майже в аварійному стані. Тому першочергово розпочали з ремонту покрівлі, заміни ліфтів та утеплення. Паралельно і працювали над облаштуванням прибудинкової території та дитячого майданчика. Наразі взяли участь у програмі Фонду енергоефективності «Енергодім Рівне» та будують великі плани щодо втілення цього проекту. Програма серйозна, програма має в собі виконання 5 видів робіт. Це утеплення будинку, це заміна всіх вікон, це встановлення 2 ІТП, бо в нас 2 вводи, це балансування системи опалення. Тобто такий об'єм робіт, якби нам вдалося це зробити, це було б дуже добре за короткий дуже термін. На досягнутому співвласники не зупиняються і, окрім облаштування будинку, продовжуватимуть роботу і на дитячому майданчику, адже планів та ідей ще дуже багато. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.
Щорічно українці прискіпливо обирають місця для відпочинку у різних куточках світу. Проте цьогоріч пандемія COVID-19 внесла свої корективи. Відпустка 2020. Як правильно обрати місце відпочинку? Та який формат найбезпечніший? Дивіться у нашому сюжеті. Довгоочікувана відпустка реальна навіть попри карантин. Незважаючи на те, що міжнародні авіасполучення поки не відновлені, відпочити можна і в Україні. Адже на території країни добре розвинений туризм. Україна представляє дуже багато насправді регіонів для відпочинку. Українські туристи можуть поїхати як і в Карпати, відпочити в чудових горах, так і поїхати до Одеси і відпочити на морі. Одним із різновидів сучасного відпочинку є фітнес-туризм. Це чудовий варіант відпустки з поєднанням пасивного та активного відпочинку. Ми формуємо такі тури, коли ми беремо фітнес-тренера, фітненяшки, так називають, і люди їдуть разом з сім'ями на природі, в будиночку, займаються спортом, їздять також на дегустації, відпочиваються здоровим способом життя. Також дотримуються дієти під час відпочинку. Тобто після відпочинку ви залишаєтеся завжди в формі. Для любителів погрітись на березі Червоного моря теж знайдеться альтернативний варіант. Території України є не менш популярні та корисні курорти. На даний час українці дуже часто обирають термальні води, дуже багато їздять в Косино, тому що раніше вони їздили до Єгипту відпочивати, грітися на сонечку і купатися в Червоному морі. Зараз вони можуть собі дозволити поїхати в Косино і побути в термальних водах і підлікуватися чуть-чуть, оздоровитися. А для безпечної відпустки працівники готелів та баз відпочинку подбають, щоб всіх санітарних норм було дотримано. У готелів є достатньо жорсткі критерії, які поставлені під час карантину. Щодо заповненості готеля, готель має бути заповнений не більше, ніж на 50%. І не має бути скупчення також. Під час сніданку, обіду, вечері, біля басейну. Готелі ці всі критерії дотримуються. На календарі вже другий тиждень літа, тому рівняни міркують про те, де провести відпустку. Ми поцікавились, як жителі міста планують відпочивати. Ми мали летіти відпочивати, але так як склалося, ми перенесли відпочинок на якийсь термін, мабуть, не знаю, коли вже все пройде, вся епідемія. Хоча, можливо, в Одесу зараз відкриються поїзда, будемо їхати чи машиною, ну побачимо, десь будемо відпочивати. На жаль, мої можливості поки що не дозволяють моїм бажанням відпочивати за кордоном цього року, принаймні. І нікуди не планував цього літа. Можливо, якщо вдасться, до родичів в Польщу з'їздити. Я б хотіла відпочити в селі, подалі від міста, від шуму, від галасу, якщо можна сказати, від людей, в самотності. Через обмеженість закордонних альтернатив цьогоріч в Україні буде більша кількість подорожуючих, а це дає шанс для розвитку внутрішнього туризму. Дар'я Солодовник, Богдан Котнюк, випуск новин. А сьогодні, 9 червня, Міжнародний день друзів – свято, яке приурочене теплим стосункам між людьми. Воно не визнане на офіційному рівні, проте не втрачає своєї цінності. Як у Рівному відзначають це свято, розкажуть наші журналісти. Щороку 9 червня відзначають Міжнародний день друзів. Метою цього свята є нагадати про важливість друзів у житті людини. Дружба здавна була невід'ємним елементом людських відносин. Вона ґрунтується на взаємній довірі та повазі. На думку психологині, важливо мати справжнього друга, який буде поруч попри всі негаразди. Дружба – це безкорисливі взаємовідносини між людьми, засновані на довірі, щирості, взаємній повазі, взаємній симпатії та спільних інтересах. Людина, яка знаходить справжнього друга, вона завжди відчуває підтримку, вона завжди відчуває розуміння, більш така впевненіша в житті, тому що коли є така людина біля тебе, ти більш стаєш сильнішою. У Рівному молодь до вибору друзів ставиться відповідально. Головним у людях вважають щирість, відкритість та вміння підтримати. В дружбі цінується в першу чергу повага, відкритість, щоб розповідали все. Щоб друг був завжди міг підтримати в трудну хвилину, важку хвилину. І з ним було комфортно, весело, цікаво. На мій погляд, друг повинен бути справжнім, таким, як він є. Відкритим, відвертим, щирим, і найголовніше, він повинен дивитись з тобою в одному напрямку. Мені не треба багато, достатньо мати одного, двох, з якими ти можеш поговорити про дійсно якісь цінні речі для тебе. Завжди підтримувати, коли якась
коли себе погано почуваєш, якась погана ситуація, в яку ти потрапив, що можеш в будь-який момент приїхати. Я вважаю, що це є справжня дружба. А не коли тебе або кидають, або щось про тебе говорять за спиною, не довіряють і просто в певній мірі, можливо, навіть і заздрять. Історія виникнення цього свята невідома. Міжнародний соціум вирішив відійти від офіційності та створити свято для душі, аби кожен міг нагадати своїм товаришам про їх роль у житті. Аліна Пучка, Богдан Кутнюк, випуск новин. Наразі це всі новини. Залишайтеся із телеканалом Сфера ТВ. До зустрічі!